Спілкуємось із Іриною Мироновою, співкоординатором громадської організації «Нуль відходів Львів». Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Ірино, вони собі там з політики хай між собою вирішують, так, за свої сміттєпереробні заводи. Ми з вами поговоримо про те, як звичайна людина може стати ближчою до того, аби менше користуватися пластиком. В першу чергу, коли, власне, думаєш просто про таку ідею, ну, так виглядає і спадає таке нагадку, що це дуже проблемно, тому що ці торбинки потрібно шити, так, ще десь купувати, їх потрібно прати, набагато простіше скористатися пакетом, викинути його і все. Чи дійсно настільки це проблемно відмовитись від поліетилену? Для мене було не проблемно відмовитись від поліетилену, проте це важливо застановитися і трошечки не забувати, що найменше з вечора, навіть спеціально сьогодні взяла маленьку торбинку, показати, що навіть в таку торбинку влізається щонайменше більша торба, яка допоможе принести багато всього з супермаркету. Але що варто зазначити, що ми загалом не привчені планувати свої покупки, що веде дуже часто навіть не лише до надмірного пакування, яке ми купуємо відповідно, але й до надмірних витрат, тому що купуємо голодні, купуємо багато. В той час, якщо правильно спланувати покупки, ми тоді розуміємо, де ми їх будемо купувати, в що ми їх будемо купувати, і, наприклад, два рази в тиждень ходити до супермаркету по продукти. Але... А як бути, от, наприклад, з якимись сипучими? Гречку мені треба кілограм купити. Що, як мені? Ну, дивіться, ось такі бувають ще щільнішої тканини. Ви їх купуєте чи шиєте? Так, ці я купую. І на сьогодні дуже приємно, що у Львові є близько 10 маленьких підприємець переважно, які шиють такі прекрасні торбинки. Наприклад, оцю торбинку пошито з решток від гардинної якоїсь матерії. Так? Тобто, матерії, я так розумію, так. Якщо є якась машинка вдома, так, і, власне, добрі руки в хазяйки, то це можна спокійно самі собі взяти, нашити, так, і користуватися. Так, я з приємністю підтримую мікробізнес у Львові і купую такі торбинки, купила собі такі торбинки, купую їх на подарунки свої. А яка їхня вартість і як надовго вистачає вам? Ця торбинка в мене вже є 2 роки, знаю, що вони є доволі довготривалими, довговічними, коштують на сьогодні від 20 гривень. Ну, то це, власне, дешевше виходить, ніж купувати пакети в супермаркеті, так? Тому що там десь приблизно по 2-2,50, то виходить, що це дешевше. Власне, справа в тому, що існує міф безкоштовних, бо такі торбинки, вони заміняють якраз оці кульочки, пакети, які є всередині торгової мережі. Тобто, така торбинка, вона буде дорожчою, але вона, власне, заміняє нам оці торбинки по 2,50 на касі. Разом з тим, вартість таких от поліетиленових пакетів, вона вже закладена в товар, але люди вважають, що вони є для нас безкоштовними, тому пакують все і часом до комічні історії, коли навіть один лимон чи один банан люди все рівно запаковують в поліетилен. Тому в більшості країн Європи, там де країни вводять різні обмеження і заборони, переважно йдеться про те, що не можуть бути безкоштовними кульки, що їхня ціна повинна бути чітко вказана. Разом з тим, акція без поліетилену – це в першу чергу привернення уваги як з одного боку мережі супермаркетів до того, що є вже певна частина свідомих споживачів, які хочуть користуватися, хочуть мати можливість користуватися своєю тарою при здійсненні покупок. З іншого боку, це є заклик до львів'ян, адже ну, немає чийогось сміття, є наше сміття. І якщо ми будемо менше його генерувати, то, відповідно, буде набагато інша потреба, інша система, модель поводження з відходами в нашому місті. Дуже дякую. Власне, дякую за те, що продемонструвала, наскільки легко відмовитись від поліетилену. Думаю, та наша розмова, власне, хоча б кількох людей сподвигне на те, аби таки це зробити. Я думаю, це вже буде корисно. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, з нас в студії була Ірина Миронова, співкоординатор громадської організації «Нуль відходів Львів». Говорили про те, як відмовитись від поліетилену.